Усім доброго дня. Не ДМТЗ від Укрзапчастина. І сьогодні буду знімати, вести паливний насос. Крутився я, пробував і те, питав, і вже й приїжджали і спеціалісти. Всі схиляються до паливного насоса. Ще один деформірує фільтр отут на мембрані. Прям він ходить, я хотів зняти, показати при заведеному, але вібрація, його камера не може його передати. Отак він, вверх-вниз він з міліметр ходить фільтр. Отак, дин-дрин-дин-дин, оце як пульсирує насос низького тиску. І так ходить. Одні кажуть, що може бути оцей клапан. Другі кажуть, що може з плунжера вертати туди назад високого тиску. Треті кажуть, що клапана можуть не держати. Зараз знімаю. Везу у майстерню по ремонту регулювання. Беру з собою фена. Якщо не покаже на холодну, якщо всі будуть параметри в нього пісня, ми його феном нагріємо, попробуємо. Він же ж на холодну робить, на гарячу ні. Вот. Ну а що робити? З таким трактором від Укрзапчастина треба, щоб механік жив коло нього. 3,5 місяцю трактору, 100 часов він тільки наробив. І робити ним, удовольствия ніякого немає. Так, знімаємо. Так, насоса я вже зняв. Тепер отак виглядає. Шестерня ця теліпається. Вона стоїть на насосі, центрується так. Що мені вже не подобається в ньому? Це як прицеплена табличка. Криво, да? І оці штуки. Нагнітательні клапана, ці кришка. Воно все різне. Насічки ці різні всі. Накатка, верніше, не насічка, накатка. І зроблено так, наче дома десь у станку. Воно должно бути чітко, одинаково. Так, їдемо до майстрів, що скажуть. Це в Черкасах їх просто до Путі собирають? Ні, їх в Ніжині собирають, не в Черкасах. В Черкасах продають. На холостих. Це угли між цими, так? Зараз перевірять угли між кожними парами. І що? Чесно? Вони тисне. А це на максимальних. Оце роблять. Так, клапан той обратний видавав дуже великий тиск. Пружинку поміняли, щоб було в
А це оборотні клапана. Міняємо, конечно. Я не буду фармить на холодку. Не роблю. Годи, німці. Ні, щоб лучше б німці робили. У німців би такого не було. Ну да. Міняємо обратні клапана. Не держуть. Ну це ж із-за цього ж теж неправильно, топлю ж не остається, а Ну тікає. да, воно все одно, я Це Ні, так. воно тут не тікає, буде просто підтравити. Ну а чого ж на холодну тоді, сука, робить? Ну, видно, солярка не така. А може легка. що свічки підігрівають, а то та йому легше А робити. вони роблять? 3 минути ще ж роблять. Після цього. Я вже ж усе вже перебрав. Ну як, ну. У мислях. З КамАЗа, да, вот? Да. КамАЗовські поставлять. Кажуть, що якісні. Ну, трошки ще там щось. А якщо в мене бігло із-під отого штуцера, оце ця прокладочка, Да. да? Тут вже дивлюсь, щось міняли, не така стоїть, да. Одна така. Одна така. Всі такі. Оце пісня, да? Ну, не держу так само, як клапан головки, я не держу все тут. Угу. Я да, конус. Вже воно якась і вибило цю. Да. Вже канаву вибило на ньому. Та це капець. Вже фаска півміліметра на ньому. Три таких, одне таке. Такий новенький. КамАЗовський. Та це вже мотора розірве. Є, промили. Якесь дізельне, да, дізельне топливо. Повкидали, прокладочки новенькі, все. Щас будуть зажимати і пробувати. Десять кілограм. Щось кожен раз по-разному. Ну, Ну, біда. такі, воно одинаково не буде. Да?
Опять звертаємося до того, що це трактор не німецький. Бля, треба його було в плен віддати, щоб трохи в плену поробив. Був би німецький. Ой, біда. Так. Доробились до того, дорегулювали, що вже все, він геть розібраний. Ролики сталь 3. Шатається все, ніякої ні цементації, нема нічого. Плунжерні пари капець, шатається, фрезеровка всередині. Коротше, і на кернера даже не піде. Фрезеровка вся разна. Каналки. Одна глибша, друга менша. Ну, коротше, капець. Через що він не хотів її робити? Кришка пластмасяча ось. Це в мене експортний варіант, мабуть. Должен бути стакан стальний. Стальний стакан должен бути, а тут пластмасовий. Як він ще з завода виїхав, це взагалі фантастика. Міняємо ролики повністю, плунжера. Ну, коротше, все треба робити. Повністю насос. Жопа. Так, після довгих мучень і регулювання зараз виставляють угол на кожну форсуночку, щоб Тоді стирається поршнева. А тут, в принципі, ніякої, ну, кончилась соля. оце фірма. Даже зараз пломбу поставлю. Єдине, що коли кінчається солярка, він обично, блядь, весь мусор витягує з баку. І гарантії дають. Завод не дає гарантію, а хлопці дають. То тоді, да, тоді це попадає Красота. в тачку і далі в тонкий фільтр. А тонкий фільтр кусочками протирається. Да, він не тільки куском пробиває. Так що подивіться в грубому фільтрі, щоб була сітка обов'язково теж стояла. Виходить. Тіло. Вона должна бути тіло. Її на зиму обично, тому що, ну, солярка з парафіном, воно не тягне. Або просто люд замерзла. Ні, то вони запломбірували за те, що типу кажуть, що я обороти за низькі поставив і воно так гибало, наче, і за того той трактор і не робив перший. Вони за того. 9-13. Це УТМ-5, 243. 43 є. Опять 4 штуки. ПП, 4 штуки є. Ролик 4 штуки. Ролик, 4. Оце те, що осталось від мого насоса. 4 штуки. І ще десь клапана. Коробочки. Нагнітательний клапан. Так, я вже вдома. Поставив, мене вже трусить от цієї Укрзапчастини. Це, товариші, капець. Повний. Таку херню продавати, що це вообще. Все викинули з насоса, все. Плунжера, ролики, шайба пластикова. Це вообще капець. Так, фільтр купив новий. Польський. Вони мені всю економіку, суки, попортили.
це вообще капець. Щас заміню фільтра. І ще що хотів сказати. Ну це ще не все. Набивали номер. Хлопці свій набивають для гарантії. 4913. Вони як сказали, я був в шоці. Це вже 3-й 13-й номер на цьому тракторі. Та що ж це таке? Що це за корма? Так, цей пружину теж давило, може за нього фільтр деформірувало. От, пружинку поміняли, чи откусили, чи поміняли, я вже не знаю. Як, коротше, в ауті вообще. Зараз підсоєдиняю. Ну що, все собране, фільтр стоїть. Зараз спробуємо завести. Звісно, на холодну опять же ж буде не показати. Заводимо. Так, держи. Компресор включений, трошки збиває його з ритму. Ну, в принципі, наче нормально. Ну, тепер треба нагрівати його і дивитися на гарячу. От таке от ставлять на мотори Укрзапчастини. Пластилін. Так, поки все. Ставимо палець вгору.